Що, вже пишемо? Шкода. Це я трохи заспокоював себе після побаченого в топах українських музичних чартів. Хто зараз лідирує в українських трендах Apple Music? На жаль, довго цей шлейф після Євробачення не протримався. GoA витіснив... Let's go! Ви серйозно? Це точно українські тренди? Всім привіт! Мене звати Роман Лозинський. І сьогодні ми поговоримо про те, чому українці слухають російську музику, чи є в цьому загроза, та чи дійсно музика поза політикою. Російські пісні заполонили навушники українських підлітків. І не тільки підлітків. І не тільки навушники. Варто просто прогулятися містом, щоб переконатись. У кафешках, з вікон машин, у таксі чи в підземному переході часто грають пісні російською мовою. Хтось сказатиме, що про смаки не сперечаються, хтось про те, що музика не має національності, а дехто, навпаки, принципово не слухає російських виконавців та забороняє це своїм дітям. Але погодьтесь, музика не лише грає роль антидепресанта, додає сил чи створює атмосферу. Вона є однією з основ нашого культурного розвитку. І про які цінності та культуру можна говорити, якщо той самий Моргенштерн під час свого виступу в День жалоби за загиблими у пожежі в Одеському коледжі назвав його показухою. Я вважаю, право – це просто показуха. Просто показуха. Це сталося у грудні 2019 року. А сьогодні 7 з 15 найпопулярніших треків в Україні цього культурного діяча. Сказати, що в деяких українців стокгольмський синдром, не сказати нічого. На щастя, Моргенштерна включили до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці України. І жахіття, він скасував концерти в Україні, бо йому банально страшно. У мене одразу виникає питання, а в Росії може жити не страшно? Добре, що друге та третє місця в українському рейтингу займає італійська група Måneskin. Вони точно люблять українську музику більше, ніж Моргенштерн. Who was your favorite song, singer? Ukraine. Ukraine? Ukraine, yeah. Yeah. Ukraine. Unbelievable song. Sure. Thank you. Окей, по рейтингу далі Тімоті з піснею «Падаємо в місті». Цей, прости господи, співак, коментуючи російсько-українську війну, назвав Україну молодшим братом, який важко запив чи сів на наркотики. А от 2019 року випустив колекцію одягу спільно з армією Росії. Ви розумієте? Хайп на темі війни, в якій загинули та продовжують гинути військові та цивільні. Підтримка дій Путіна та російської окупації українських територій. Мой лучший друг – це президент Путін. Мой лучший друг – це президент Путін. А, так, ця пісня теж до колекції «Політику та музику варто розділяти». І навіть, якщо в піснях немає політичного підтексту чи прихованих посилань, навіть якщо висловлювання виконавців неоднозначні та не містять прямої пропаганди, це все одно про спільне культурне поле. Я собі важко уявляю, щоб в Ленінграді в 1943-му хтось захотів поставити платівочку німецьких маршів. Ну абсурд же! Чесно кажучи, мені більше імпонує підхід, який пропагує Козак Систем. Жопу спільний бізнес, жопу зв'язки, знижки на газ та інші казки. Зв'язок між політикою та мистецтвом очевидний. Артисти, митці, співаки – найкращі агітатори. Адже люди за ними тягнуться, прагнуть наслідувати, переймають думки та цінності. Спершу пісні співака набирають популярності та йому довіряють, а потім він стає рупором в умовах гібридної війни. Особливо для молоді, яка росте, слідкує за трендами і ще тільки формує свої цінності та ідеологію. Але чому саме в української молоді в навушниках та з колонок грають російські пісні? Бо вони прості і зрозумілі. Бо український реп донедавна був неораним полем, а в розвиток російського інвестували протягом останніх десятиліть. Бо пісні англійською зрозумілі не для всіх. І підспівувати їх, трохи складніше, ніж більш знайомі російські. Даха Браха та Дах Дотерс. Це чудово. В їхніх піснях чітко відчувається український етнокод. Але, зрештою, українцям потрібен продукт масової культури. Звісно, є нові гурти та виконавці, які заслуговують на увагу. Але 300 років поневолення дали свій плід.
І сьогодні комплекс меншовартості наштовхує на думку, що наша музика – це щось не те. І поки так буде, молодь продовжує слухати російські пісні. Тож, друзі, ставитись легковажно до контенту, який споживаємо, це наражати себе на ризик та потрапляти під вплив руского міра. А особливо ще й в час гібридної війни. І наостанок мій топ українських виконавців. Бумбокс, Океан Ельзи, Онука, Один в каное. Якщо ви раптом не слухали цих виконавців, а таке справді можливо, дуже раджу. Слухайте українське, поширюйте це відео тим, хто досі вважає, що музика поза політикою. Ставте лайк і поділіться в коментарях своїми улюбленими українськими виконавцями, аби кожен міг знайти для себе щось цікаве. До зустрічі, па-па!